Ну і підіб'ємо підсумки Конгресу місцевих рад з Іваном Слободяником, виконавчим директором Всеукраїнської асоціації громад. Пане Іване, я вас вітаю. Доброго дня. На жаль, дуже мало часу маємо, всього 4 хвилини на нашу розмову, але все ж таки хотів би коротко вас розпитати про підсумки цього конгресу у Львові, оскільки він був підсумковий. Про що говорили, які рішення ухвалювали, які новації були, як громадськість залучали до розмови? Ну, в принципі, ви весь перелік питань озвучили, які, власне, проговорювався. Жодних рішень не приймалося, це трошки був інший формат цього разу. Фактично, це такий конгрес є майданчиком, де представлені всі гілки влади, можна сказати, і відповідальні міністри, і представники Верховної Ради, і є спілкування з президентом органів місцевого самоврядування. Власне, задавались питання, в тому числі, які перед цим проводилось опитування на сайті Конгресу. І, власне, фактично це був режим спілкування, коли по кожному питанню, де виникали якісь задачі, президент давав відповідні доручення відповідним, власне, відповідальним особам. Власне, ви ключові питання озвучили, і, власне, ми сподіваємося, що те, що для нас є важливим сьогодні, це, власне, бюджет. Яким чином нам жити, зводити кінці з кінцями в громадах є ключовим питанням. Як нам інтегруватися в Європейський Союз? І, звісно, що питання номер один для нас, як ми можемо бути корисні і сьогодні допомагати Збройним силам України. Тому, власне, от формат спілкування – це вже як підсумковий, проте Конгрес працює ще також в інших форматах, що стало досить такою непоганою практикою, оскільки майже в кожній області відбувалися засідання президії Конгресу, де розглядалися питання конкретного регіону і також в форматі живого спілкування власне відповідальних осіб за Конгрес. Тобто це і представник Офісу Президента, і міністри тощо. Тому це платформа, яка, я сподіваюся, буде і далі допомагати вирішувати проблему ті, які будуть органи місцевого самоврядування, консолідовано з усіма гілками влади. Ще одне хотів спитати. Говорилося також про важливість постійного звітування про результати. Власне, який механізм і хто оцінює ці результати, якщо можна коротко? Я перепрошую, про звітування кого? Ну, про результати роботи місцевої влади, громад, ну, про те, що не тільки говорять про проблеми, а про те, що і вирішують конкретні питання. Ну, тут, скоріше, напевно, мало піти мова про звітування. Ставляться там органами місцевого самоврядування. Да, дійсно, це важливе питання, тому що ну, протоколюється великий список питань на кожному заході. І, власне, я думаю, що Конгрес найближчим часом представить, власне, президія Конгресу представить спосіб контролю за тими питаннями, які піднімають органи місцевого самоврядування, щоб це було не тільки спілкування просто за участі перших осіб, а в тому, що числі, що це знаходило відображення в конкретних чи змінах до законів, чи наказах, чи відповідних діях центральних органів виконавчої влади, там, де це потрібно для роботи органів місцевого самоврядування. Пане Іване, дуже вам дякую. Я нагадаю, що про результати засідання Конгресу місцевих рад ми говорили з Іваном Слободяником, виконавчим директором Всеукраїнської асоціації громад. Ну, а